Лисички біля самого села. Класні лисички. Недалеко від дерева. Сердішка якась росте. Там що далі є. Камон в лісі. Трохи полобаному. Лисишечки ростуть, ніхто не збирає їх. Нікому не треба вони. І от вони. Такі лисички. Лисички. Дощ перестав падати. І трохи підсохло. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал.